справа 910-338-41-217 за позовом комунального підприємства «Київжитлоексплуатація» до Всеукраїнської благодійної організації «Український пункт культури імені Бориса Олійника». Простягнення 367 763 73 копійки. Секретар, оголосіть, будь ласка, хто прибув судове засідання? Судове засідання прибули представник позивача, представник відповідача і представник третьої особи. Нам була залучена третя особа на стороні відповідача без самостійних вимог на предмет спору. Департамент комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради. Так, представтесь, будь ласка. Представник позивача і третя особа за довіреністю символіст. Представник відповідача за довіреністю Гай. Справа слухається суддею Чебикіна при секретарі Остапові. В справі була оголошена перерва другому засіданні. Справа розглядається за правилами спрощеного позовного провадження. Суд оголосив перерву на стадії розгляду справи по суті. Вступне слово сторін. Продовжується розгляд справи після перерви. Скажіть, будь ласка, сторони, чи хочете на цій стадії щось доповнити? Вступне слово третьої особи, позивача, відповідача. Ваша честь, у мене є. За період, що відбувся між двома попереднім засіданням, відповідача надійшло 5 документів, які дуже важливі для справи, і ми просимо суд заслухати та долучити їх у вигляді доказів. У нас ще присутні вільні слухачі, ні, група журналістів Всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Ваша честь, ми надавали клопотання на проведення онлайн-трансляції через канцелярію суду. Прошу його оголосити та розглянути. Були право. На ваше клопотання була дана відповідь. Була направлена вам лист. Будь ласка, ознайомтеся. Ви в судовому процесі являєтесь вільним слухачем. З приводу онлайн-трансляції у судові судні можливість здійснювати онлайн, оскільки зайняті зали. Будь ласка, знайомтесь з відповіддю. Письмо через пошту вам направлено. Дякую. Ви ведете зйомку, так? Так. Сторони не заперечують з урахуванням обмежень, визначених цивільним кодексом? Нема лише часу. Так, познайомилися з нами, я не скажу. Познайомилися? Так. Поверніть, будь ласка, до суду. Ваші докази направлені, були направлені. Зал у суді, можливості в цей час проводити онлайн-трансляцію. Ваша честь, дозвольте? За цей період надійшло 5 документів, які важливі для справи, тому дозвольте їх оголосити. Представтесь, будь ласка. Гай Анатолій Іванович, представник відповідача, заступник голови з юридичних питань. Перший документ – це відповідь позивача, номер 062/15/1/05-49-16 від 19.09.2018 року на лист відповідача номер 8/9/1/18 від 12.09.2018 року щодо розгляду питання про пільгову орендну плату. Дозвольте оголосити його. Я назвав номер, тепер що текстів. Голові правління Всеукраїнської благодійної організації «Український фонд культури» Бакуменку ОД, шановний Олександре Даниловичу, у КП «Київжитлоспецексплуатація» розглянуто вашого листа від 12.09, номер вже називався, щодо призупинення нарахувань орендних платежів за нежилі приміщення будинку на 16, літер А, на вулиці Липській до моменту розблокування банківських рахунків. Та вирішення питання по суті. Повідомляємо, що Всеукраїнська благодійна організація «Український фонд культури» орендує нежилі приміщення загальною площею 676,1 квадратного метра в будинку номер 16 літера на вулиці Липській на підставі договору оренди від 6.06.17 року номер 578-1 терміном до 4 червня 2020 року.
Відповідно до статті 18 Закону України про оренду державного та комунального майна та пунктів 3.7, 4.2.3 договору оренди, орендар зобов'язаний вносити орендні платежі своєчасно і в повному обсязі, незалежно від наслідків господарської діяльності орендаря. Разом з тим, станом на 14.9.18 року, у зв'язку з несплатою орендних платежів, виникла заборгованість, яка складає 356 тисяч 581 гривню 49 копійок, в тому числі орендна плата 340 тисяч 912 78, компенсація витрат підприємства за користування земельною ділянкою 15 668 71 гривні через заборгованість бюджет міста Києва, де отримав кошти від оренди зазначених нежилих приміщень, а КП «Київжитлоспраця» несе збитки. Враховуючи викладене, пропонуємо вам сплатити вище вказану заборгованість і в подальшому виконувати всі умови договору оренди протягом його дії. Крім того, у зв'язку зі зміною назви організації просимо вирішити питання внесення змін до договору оренди від 6.06.17 номер 578-1. З повагою, начальник Котляренко. Для чого ми просимо приєднати це до матеріалу справи? Чотири листи, які ми насилали, апелювали ми до цього Котляренка про те, що надайте комісії з власності документи, які ви зобов'язані по закону надати. Нам приходить отака відписка, класична бюрократична відписка. Ми далі, я в своєму виступі буду аргументувати і пов'язувати саме це з тим, що вина у цьому, що ми зараз сидимо в цьому залі, не наша, а вина позивача, який 4 місяці саботував свої прямі обов'язки, і це один із доказів, що ми зверталися, а він відповідав такими відписками. Вашу честь прошу приєднати до матеріалу справи. Далі продовжуйте. Я просто вибачаюсь погано. Наступний – це відповідь позивача номер 062/15/1/05/68/18 від 30.11.2018 відповідачу за підписом заступника начальника Київжитлоспецексплуатація позивача про позитивне рішення комісії з питань власності протокол номер 45-121 про продовження дії пільги для відповідача по орендній платі. Дозвольте зачитати лист. Це якраз і є те, ради чого відкладалося по суті слухання. 30.11.18 номер я вже назвав, це Українська благодійна організація Український фонд культури. Шановні, по суді, скажіть, будь ласка. Тоді добре, ваше честь, зрозуміло. Тобто пишуть, що є протокол і що нам надсилають новий варіант договору по орендній платі. На сьогоднішній день, так? На сьогоднішній, буквально це десь ось тиждень тому нам прислали. Підписано заступником начальником Мусієнка з усіма додатками. Ви отримали цей? Так, він є, я прошу його додам потім до матеріалів справи. 30.11.3 – це лист позивача 062/15/1/13/68/34 від 30.11.18 відповідачу та третій стороні директору департаменту комунальної власності Києва за підписом начальника Київжитлоспецексплуатація позивача з безпідставними вимогами і погрозами на адресу відповідача, що є порушенням умов договору оренди номер 578-1 від 6.6 та втручанням у статутну діяльність відповідача. Ваша честь, це лист, це просто, я скажу, що це незрозуміло. Навіщо? Це погрози, це заборона нам займатися статутною діяльністю, це додатки. Ваша честь, посилання, це лист базується на інтернетівських публікаціях. Ось вони додаються до справи. Тобто, по суті, позивач іде шляхом збирання пліток і викладання на нашу організацію. Тобто, він, погрожуючи нам, що ми перервемо договір, бо ви у своєму приміщенні проводите дії, які заборонені договором оренди. Що мається на увазі? Ми проводили саміт, мама-саміт, тобто в нас проводилися десь 40-50 було видатних жінок України, які розповідали про те, як вони стали видатними. І це вважається як якимось порушенням. Хоча захід був запланований 9 вересня. Ми запросили з усієї України жінок. Захід відбувся 29 листопада. Позивач вичитав, збирають компромат в такий, знаєте, примітивний спосіб. Знайшов ці знімки, де сидять милі ці жінки, які ні про що знімок сам по собі не говорить. Це наша золота зала, де ми проводимо всі наші заходи. Це був наш плановий захід, який абсолютно не є якимось порушенням.
От, ми не укладали ніякого договору з якимись іншими організаціями. Навіщо цей лист? Це просто, я розумію, що йде шантаж і ще одна спроба через суд, бо він погрожує, що наступний буде суд, очевидно, що буде господарський суд наступний. Тому ось такий документ ми просимо приєднати. Четверте. Проєкт договору надіслано позивачем відповідачу про внесення змін до договору від 6.6. Ваша честь, ось цей. Змін до договору. Називається, ваша честь, називається новий договір. От в чому той суд? Ваша честь. Там був договір про внесення змін. Шановні, я кожному надав слово. Не треба паралельно. Ваша честь. Ми заслухаємо одну сторону, а тут вам надав. Звучить це юридично так. Договір номер про внесення змін до договору від такого-то числа такого-то. Це юридичний нонсенс, тому що договір до договору не додається. Є додатки. Є доповнення. Договір до договору, ну, тобто я пропонував би його назвати, і ми будемо пропонувати у своїй редакції, додаток номер один до договору від такого. Все логічно. Додаткова угода, вірніше. Додаткова угода до договору такого. В чому суть цього? По суті, це зміни до договору. Так, ваше честь. Так, тобто додаткова угода до діючого договору, а не новий договір. Давайте не будемо говорити, як там називається, так, і так що тобто ви... суть цього документу – це визнання факту, де юре, факту, що комісія відбулася, нам продовжили… Відбулася комісія? Відбулася, ваша честь. Нам надали пільгу 0,01 до кінця, до 2020 року. З якого моменту? А от цього нам, на жаль, не дали ні комісія, ні це. Але називається продовжити. Якщо продовжити… Я не знаю, якщо надасть суду представник позивача, я буду радий. Ні, ваша честь. У нас є до нього дуже серйозні зауваження, тому він знову дискримінація, яка нав'язується нам. І ми маємо право, як інша сторона, внести свої зміни, і ми подамо після суду. Воно надійшло нам 4 чи 5 днів тому. Ми маємо право на те, щоб знайомити. Рішення комісії ви долучаєте? Ваша честь, ось в тексті написано у їхній же відповідь, яка звучить так, рішення комісії. На жаль, нема в мене, не надали нам. Документи одержані тільки вчора. От оцей лист. Розумієте, ми не мали права, не мали змоги забрати саме рішення. Ваша честь, я думаю, що є. У загальному доступі є? Є в загальному доступі за рішення? Взагалі повинно бути, але я... А у вас воно є, да? Так? Теж, шановні, всі документи, докази долучаються супровідним листом. Є у вас, є. Я вже вам казала, що, будь ласка, оформіть, скріпіть і подавайте. Все, ваша честь, є ці документи. А суд буде визначати, приймати чи зробити? Ваша честь, так. І останнє ще, дозвольте, дуже теж цікавий документ, я прошу. Це припис, який сьогодні мені, бо я його рукою вже вписував це рішення, сьогодні пошта принесла. Він дуже короткий, дозвольте, я все-таки озвучу. Звучить він так. Всеукраїнська благодійна організація «Український фонд культури». Припис. Для попередження інтенсивного руйнування конструкції нежилого будинку 16 літера по вулиці Липській орендарям необхідно виконати ремонт покрівлі та фасаду. Згідно з договором, посилається знову, скільки ми орендуємо. Далі. Посилається, що уповноважена особа бере на себе зобов'язання щодо охорони пам'ятки та архітектури, місцевого значення, особняк, будинок та кильти. Про якого уповноважену особу йдеться, не знаю. Але закінчується. Враховуючи викладене, Всеукраїнській благодійній організації «Український фонд культури» необхідно прийняти дольову участь 40,1% у проведенні ремонту покрівлі та фасаду будинку номер 16, літер А по вулиці Липській. Це, знаєте, ну, це як ото, знаєте, притча є про пана, який топить неслухняного свого слугу, і ще й наказ, я тебе втоплю, але ти мені в'юнів налови. От приблизно так, стягують з нас гроші немислимі для нас, але ще й вимагають, щоб ми 40% взяли на себе з ремонту цієї орендової споділи. Ні розрахунку нема, ні кошторису, нічого. Так що, ваша честь, це теж... У договорі передбачено, що ви приймаєте участь в ремонті. Ваша честь, у договорі дуже грамотно, чітко, ясно написано, що ми, як орендарі, приймаємо участь у капітальному. Поточний ремонт ми робимо без них. 30 років вони жодної копійки в цей будинок не вклали. Да, жодно. А це покрівля, це капітальний ремонт. А це капітальний ремонт. Тому, а капітальний там написано, що капітальні ремонти, покрівлі, фасади і все інше, виконуються по окремими, за окремим договором, якого в нас немає, ні з ними, ні з кимось іншим. Я так розумію, що це питання.
питання ви будете не в цьому судовому засіданні вирішувати, а поза... Ваша честь, якщо вони будуть наполягати, вони дадуть кошторис, ми подивимося на цей кошторис, ми все працюємо тільки на благодійних внесках. Якщо ми знайдемо благодійника, який готовий, а в цей будинок вже 3 мільйони вкладено. До нашої справи, яке це має значення? Ваша честь, воно говорить про те, що одною рукою з нас вимагають стягнути оренду, а з іншого вимагають, щоб ми 40% ремонту капітально взяли на себе. Зрозуміло. Тобто це але не партнерське. Але достягнення коштів за оренду, яке це має значення? Ваша честь, знову ж ту саму оренду, ми, щоб стягнути, ми, може, вкладемо їх у цей, оце якраз виконання 40%. Зрозуміло. Добре. Все у вас? Так, ваша честь. Оформить. Заява є, я все додаю додатками. Секретар, подивіться, чи правильно. Можна. Питання. Ми з вами вже говорили, що долучаються докази, ці докази повинні бути завчасно надіслані позивачу. Позивач, у вас ці документи є? Ваша честь, ми всі ці документи, вони ж і надсилали. Крім випадку, які, да, якщо ці документи є, да, то ваша думка з приводу долучення цих документів. З приводу долучення договору про внесення змін не заперечує, щодо інших документів вважаю, що вони жодним чином до предмету розгляду даних справ не мають, тому заперечую. Якщо ви зазначали з приводу, прозвучало, що відбулася комісія, рішення комісії? Так, це рішення протокольно оформлено, ми отримали наприкінці листопада, в відповідності до результативної частини цієї рішення, нами був підготовлений зміни до договору, які були надані, підписані нами, надані на підпис відповідачу для подальшого погодження в департаменті комунальної власності міста Києва. Вони є, я можу надати для огляду, не підписані, це наш екземпляр, оскільки три екземпляра вже нами підписані, ми віддали відповідачу. Це договір? Так, це про... рішення саме про встановлення пільги. Також супровідний листок. Оформлю, будь ласка. Хочу зазначити, що в даному договорі про внесення змін, які виконані на підставі рішення постійної комісії з питань власності, вносяться зміни в розділ орендна плата. Вносяться зміни з жовтня 2018 року. Ми стягуємо заборгованість жовтня 2018 року. А стягуємо, я хотіла спитати, да, спитати, чи охоплює цей, по-перше, рішення, чи охоплює спірний період, який ви позивалися, і чи зміни до договору також передбачають визначення вашої суми, яку ви просите стягнути. Чи визначено це рішенням комісії, чи ні? Визначено жовтня місяця 18-го року. І а ви стягуєте по вересень? По вересень. Тобто не охоплюється, не охоплюється цей період. І з приводу цього відповідач, ви розумієте, що пільга, як сказав, вам надається рішенням комісії саме за жовтня, з жовтня місяця? Ваша честь, по-перше, я не бачив рішення, хотів би дозволити. Ви взагалі не бачили? Не бачив, абсолютно. Ну, час долучить до матеріалів справи. Це я ознайомлюсь тоді далі. Так, далі моя буде позиція. У вас немає цього рішення для сторони, якщо ви долучаєте до матеріалів справи? І кожен із вас розпишіться на екземплярі іншої сторони, що ви отримали, або у вас є ці документи, які долучаються до матеріалів справи. Нема тут жовтня місяця. Де жовтня місяця? Нема постанови. Нема до прийняття рішення. Шановні, ми зараз з вами не розбираємо, тільки вирішуємо питання щодо долучення даних документів доказів. Ми з вами повинні з'ясувати, суд повинен оглянути
вивчити ці документи, ви повинні глянути і вивчити. У зв'язку з цим ми зараз вирішимо питання у разі залучення цих документів. Суд вважає за необхідне, не знаю, як ви зараз висловите свою думку, що оголосити, у нас ще є срок, тиждень до наступного судового засідання, щоб ви вивчили ці документи і оголосити перерву. Могли далі продовжувати розгляд справи по суду. Ви оформили? Це відповідача, а ваше рішення, ні? Я там матки роблю. Ага. Це тільки ви подаєте, а договір свій? Він такий самий? Бачись, вони аналогічні. Вони аналогічні, немає. Розпишіться, що ви отримали. Акуратненько там напишіть. Угу. Представник позвучить чи просто? Отримав. Отримав. Представник відповідача, прізвище, дату і ваш підпис. Наступна буде стадія з'ясування обставин. Сюди виникло запитання щодо порядку нарахування цих коштів. З чого складається помісячні суми орендної плати? Там тільки орендна плата, але вона не відповідає умовам договору. Вона поіндексована. Ну, добре, скажіть, будь ласка, там зазначено, наприклад, 60 тисяч, так? Наступна йде 75. Що 15 тисяч за місяць індексація, якщо індексація... з першого місяця укладення договору оренди, а не з моменту... Якщо 60 тисяч, так, на місяць індексінфляції, скільки там, ну, 1%, 1,5%, це 600 гривень, так? 65 тисяч, 1731 гривня 16 копійок, це базова ставка, станом на квітень 2017 року. Так. У період, який ми стягуємо, це починається з... Ну, червні, ви зазначаєте, ось 60-143, 60 тисяч. Наступна 75 тисяч. Наступна 74. Ви я питаю, звідки вони взялися ці суми. Можете надати розгорнути розрахунок, з чого вони складаються? Якщо це індекс інфляції 15 тисяч, то, будь ласка, розрахунок математичний. Я зрозумію. Так? І також, може там якісь ще компенсаційні витрати щодо земельної ділянки туди ввели? Ні, так, ні. Це чиста орендна плата. Тоді, будь ласка, розрахунок, і якщо ви кажете 65 831 з першого, це базовий місяць, і за рік ви там нараховували індексацію, так? То тоді, чого 60 тисяч ви написали перше? Тому що там неповний місяць ага. Була пільга, ж вона ж закінчилася, угу. 4 дні по пільгі і 24, скажімо так, уже по повній. Ну, оце ви все повинні повністю розписати, це всі розрахунки стороні направити або передати перед судовим засіданням, або направити завчасно. Зрозуміло, да, таке пояснення? Ви маєте право подавати пояснення? Стадії розгляду справи по суті. Пояснення щодо розрахунку. Тобто, щоб можна було прослідкувати з умов договору ваше нарахування. Зрозуміло, так? Добре. Так, надали. Сторона надала, позивач надав свої документи, відповідач надав свої документи. З приводу, відповідач, будь ласка, з приводу документів, які надав позивач.
Ваша думка, долучати їх до Ваша честь, я вважаю, так, я отримав ось ці, що я бачив переді мною. Гай Анатолій Іванович, представник відповідача. Я одержав документ, з якого абсолютно не зрозуміло, з якої дати нараховується. Тому я прошу дійсно відкласти, зробити перерву, для того, щоб ми одержали сам оригінал, а не оцю, так сказати, ну, витяжку із цього. По кожному, я був депутатом 6 скликань різних. Ми обов'язково вказували все це в протоколі, а не отакі зведеніці. Тому ми хочемо подивитися конкретну виписку, про що ж говорили і з якої дати передбачали, а не те, що зараз нам пробує донести представник позивача. Скільки вам треба часу для того, щоб встигли це все перевірити? Ну, я думаю, ти робочий тиждень десь. Тиждень достатньо буде. У нас якраз до нового да. закінчити все. Тиждень. Чи встигнемо? 24 у нас вихідний, так? 25 робочий день. Ні, також вихідний, 26. Суд ухвалив повернутися зі стадії вступного слова до стадії заяв і клопотань, прийняти ваші заяви і клопотання про долучення доказів, документів до матеріалів справи. Суд ухвалив визнати причини подання невчасного поважними, продовжити строк на їх подання та долучити до матеріалів справи. А також суд повертається після долучення цих матеріалів, документів до матеріалів справи, повертається до стадії вступного слова та оголошує, ухвалив задовольнити ваше клопотання про оголошення перерви відповідача та оголосити перерву на 26 грудня. Зараз визначимо час. Грудня 11:30. І ще раз повторю. Суд ухвалив оголосити, задовольнити клопотання відповідача та оголосити перерву на 26 грудня на 11:30. До засідання закінчено. До побачення. Вивчайте всі ваші рішення комісії, спілкуйтеся з вашим начальством, щоб дізнатися саме, що малося на увазі. Тому що позивач сказав, що з жовтня, а ви з'ясовуєте, з якого періоду. Тому що якщо з жовтня, то ви розумієте, що пільга по договору воно 6 місяця, а нова пільга на 6. А що ще, буде якимось розмова тоді? Буде розмова, чому вони до жовтня дотягнули. У нас будуть серйозні дуже. Шановні, дуже позасудовим. Ще хочу сказати, що ви ж можете розуміти, що переговори можуть вестися і на стадії виконання судового рішення. Так, вони можуть і подавати наказ, можуть не подавати наказ. Це залежить від того, яка я подумаю.